Бебі-бокси повернулися. Після тривалої перерви Міністерство соціальної політики нарешті підписало контракт на поставку пакунків малюків у пологові будинки. Цього тижня планують відправити вже 12 тисяч боксів. Що входить у довгоочікувану державну допомогу, дізнавалась Наталя Макогон. Олена народила хлопчика 5 місяців тому. І, звісно ж, пакунку малюка не отримала. Коли вже була в роддомі, сказали, що цих бебі-боксиків нема, тому що, так як... Я рожала в апрелі, вони будуть в маю. Каже, що речі для малюка придбала ще до його народження, тому обрала грошову компенсацію. Там був варіант, либо бебі-бокс, либо там куча заявлень і пишеш, обращаєшся і береш ці гроші. Ну, нам как бы не надо, и, в общем, сказали, це вам заморочка буде, сильно ждіть. Ну, я вже как бы не рассчитывала, що вони прийдуть, я вже за них і забула, а літом вже прийшла смс-ка, що ви отримали безготівкову допомогу. Вони прийшли не в течение 70 днів, а прийшли через 2 місяці, 5-700 з копійками. У зв'язку із тривалими тендерними закупівлями бебі-боксів не було з лютого. Тиждень тому держава нарешті підписала контракт на постачання 53 500 боксів у всі пологові будинки України. Грошова компенсація зараз виплачується в сумі там трохи більше 6 тисяч гривень. Картка – це спеціальна картка Приватбанку, яку потім можна, на яку потім можна придбати дитячі речі, там з переліку Мінсоцполітики у спеціальних магазинах, які приєдналися до програми. Вартість роздрібна тих речей, які входять до складу пакунку малюка, становить більше 9 тисяч гривень. Пакунок малюка важить 16 кілограмів. Сюди входить більше 90 одиниць товару, переважно від українського виробника. Це пелюшки, памперси, демісезонний комбінезон, серветки, розвиваючий килимок, гігієнічні засоби і трикотажний одяг нейтральних кольорів. Комплекти одягу всі зроблені, щоб вони пасували і хлопчику, і дівчинці, тобто не було там чисто рожевих чи чисто блакитних. Тож уже цього тижня пакунки малюка роз'їдуться у пологові будинки всіх областей України. Наталя Макогон, Сергій Краснощок, новини «Правда тут».